Костянтине, для вас ця ж війна не перша, я знаю. І от чим вона для вас відрізняється від інших воєн? Не перша. Вийшло те, що з 18 років, коли мене призвали ще до лав радянської армії і відправили в Афганістан, і що з цього почалися мої історії з війнами. Потім був Ірак, Сомалі, коли в міліції служив, то Косово, коли наші миротворчі батальйони там був також. Тому дійсно це далеко не перша війна, і всі вони різні, відрізняються по-своєму. Але ті всі війни були на території інших країн, вони не були в Україні. В цьому основна трагедія і різниця для мене. Коли я був в Лівії і виходив з готелю в Тріполі і бачив надпис арабською мовою, переклав за допомогою телефону там попередження про те, що працює снайпер, просили швидко перебігати через вулицю. І я подумав, які ми щасливі, яка щаслива українська нація, і ми всі українці втрималися для того, щоб не бути жертвою війни. Але, на жаль, я згадую ті моменти і думаю, все ж таки, де особисто я не допрацював, де ми всі разом, де ми припустилися помилки. Ясно, що є прізвище у цієї біди, Путін, і тут іншого немає. Але чи всі ми, як мені китайці говорять, не можна в долоні плескати однією рукою. Десь і ми все ж таки. І я себе корю в цьому, тому що я бачив ці війни, знав, і чому вона прийшла до нас, де прогавив. Різниця дуже велика в тому, що психологічний тиск, тому що тут мої близькі. Тому що батьки, до яких треба там медикаменти привозити, вони не хочуть їхати звідси, ніяким чином їх не можна вмовити поїхати. Технологічна різниця в цих війнах. Перші війни, які з Афганістану, це було вже 30-35 років тому, війна була більше сухопутна і підрозділів, які своїм кроком, штурмовими групами, вони отримували перемоги. Зараз війна інтелектуальна, ми бачимо, вона йде в повітрі, байрактари, там і квадрокоптери, авіація, хто контролює небо, той контролює війну, артилерійська війна, дуелі, вже майже як в шахмати треба розраховувати це все, це вже інший зовсім стан війни. Як ми говорили, війна майбутнього, а це стало, на жаль, війною прийдешнього і почалася вона в Україні. А журналістика на війні – це ж особлива історія, тому що ти не тільки там ризикуєш життям, але ти працюєш ще. Ти працюєш і ти переживаєш, я б сказала, якусь подвійну таку нагрузку. От вона зміниться після війни, після перемоги, як ви думаєте? Обов'язково зміниться. Це моя одна з найболючіших тем, тому що ще до війни мене турбувало те, що відбувається в українській журналістиці. Те, що це більше стало ремеслом і таким трампліном для політики. Будь-хто трошки позаймавшись журналістикою, коли на нього починають звертати увагу, він кидає професію, просто плює на неї, я б сказав, іди займатися політикою. Стає таким же самим недолугим політиком, яким був журналістом, на жаль. І з-за цього страждає професія. Але зараз під час війни військові кореспонденти, військова журналістика, на жаль, в мене немає твердого впевнення, якою вона повинна бути зараз в Україні. Тому що я дивлюся за тим, як ми співпрацюємо, зараз працюємо, єдиний ефір, де наші журналісти включаються, дуже співпрацюємо з Національною поліцією України, виїжджаємо на ті місця. Зараз там керівник толковий Дмитро Андрієв з'явився, з ним ми гарно працюємо, це робимо. Але завжди виникають питання, все ж таки, де та межа? Я коли працював в кримінальній журналістиці, я розумів, де межа між тим, чи можна нашкодити слідству, чи ні, тому що в мене був великий досвід цієї роботи. А от зараз я не можу встановити, тому що ми бачимо, що і треба і показувати, і інформувати правдиво, де що відбулося. І в той же час я не певен, що це не нанесе шкоди Збройним силам України, і треба утримуватися. Чи треба критикувати, чи не треба. Треба суспільству правду говорити, так треба. А наскільки ця правда може зашкодити? Мабуть, на жаль, особисто я за ці кілька місяців ще не знайшов правильної відповіді і ключика, якою повинна бути. Але точно після війни вона буде зовсім іншою, тому що так далі продовжуватися не може. Те, що було журналістикою українською, занепад її був до війни, і війна вщент розбила залишки журналістської професії у нас і журналістської
єдності, без якої неможливо працювати в цій професії. Тому, я думаю, буде перезавантаження, переосмислення. Яким шляхом, це довга історія, займу дуже багато часу, є ідеї. Свято наступаючи у вас, Костянтин, бережіть себе. Дякую, Наталка, да. Вам всього найкращого. Після війни в журналістиці буде потрібен кожен штик. Дуже дякую. Дуже дякую, слава Україні. Да, до побачення. Героям слава. Отже, народ, всім доброго утра. Блять. Лупят по жестяку, лупят минами. Работает где-то танчик бешеный, блядь. Никак его, сука, отловить не может. Ну ничего, держимся. Кракен на боевой позиции. Мы тоже пока еще живы. Так что, все будет хорошо. Прорвемся. Век воли не видать. Вокзал Змею. Охотник Змею. Работает где-то из-за леса. Визуально не вижу. Приходим куда? Далеко. Налево, направо. Вправо. Приходы видно. Пардон, рабочий момент. Вот. В остальном все хорошо. Будем жить. Детей рожать. Вот купить вместе. Всем добра. Улыбайтесь, господа, улыбайтесь. Все глупости мира делаются с умными.